Україна – це чарівний та благодатний край. В ньому живе мудрий і сміливий, творчий і надменний народ. Я українка щедрою душею, горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу. Історію, традиції і пісні. Правдиве слово думу Кобзаря. Мій рідний край, все у ньому є. І ліс, і гори, і долина, і річка, і маленьке джерельце. Мій рідний край, чарівна Україна. Одягнімо вишиванку, друже, хай побачить українців світ. Молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ. Вишиванка – символ України. Кожної великої родини, нашої історії та мови. За Україну тягаємо її знову! День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень. Сорочку гарно вишивала сину. І візерунки сяють, мов живі. Ти вишивала, оберіг мені. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Витвір мистецтва. Це краса і казка. І душі наснага, материнська ласка. У такій сорочці кожен, наче сонце сяє. Запишаємося ще більше найріднішим краєм. Вишиванку перемоги вишиємо разом. Кожен з нас незламності палкий співець. Україна сяятиме діамантом. Бо непереможний наш союз сердець.